Сьогодні в Україні вшановують захисників Донецького аеропорту. Їх називали кіборгами за нескореність, незламність духу, мужність і безстрашність. Оборона термінала тривала 242 дні – з вересня 14-го до січня 15-го. Ці бої були одним із найзапекліших на сході України. 20 січня бойовики підірвали новий термінал, бетонні перекриття в багатьох секціях обвалилися та накрили армійців. Тоді загинули 200 бійців, 500 зазнали поранень. Вцілілі захисники за 2 дні вийшли з аеропорту, проте багатьох поранених та контужених військових узяли в заручники бойовики.